Доброго вечора. Це «Докукультура» з Надією Парфан. Паралельна програма міжнародного кінофестивалю «Докудейс.ua». З 22 по 30 березня щовечері на нашому телеканалі найкращі українські документальні стрічки та їхні режисери і режисерки і цікаві гості. Ми будемо розбиратися, чому сьогодні в кінопроцесі сталася така ситуація, що документальне кіно цікавіше за художнє, а також чому в ньому більше правди, ніж у стрічці новин. Сьогодні з нами режисерки фільму «Війна химер» Марія та Анастасія Старожицькі. І перш ніж ми перейдемо до розмови, пропоную подивитися трейлер. Взял раненого, на бок развернулся. Самый одинокий мальчик на самой одинокой планете. Вот это спальня, а это просто комната, а то зал. Ой, господи. Не знаю. Не знаю. Кто знает? У нас самые большие, блядь. 3 300-х, блядь, 200-х. Свобода. Вот это чека, колечко. Колечко, пучок. «Докукультура» з Надією Парфан. Найкраще українське документальне кіно. Сьогодні ми дивимося фільм «Війна химер» Марії та Анастасії Старожицьких. «Війна химер» – це трагічна історія кохання, що розгортається паралельно з військовими діями на сході України. Молодий юнак-доброволець опиняється в Іловайському котлі і детально та відверто ділиться зі своєю коханою всім переживанням і всіма подіями. Після трагічних подій обидвоє вони опиняються на полі битви і намагаються, по-перше, зрозуміти, що сталося, а по-друге, як взагалі бути далі. Ця стрічка тужлива, як українська народна пісня. Це ніби класичний сюжет про козака, який від'їжджає, і дівчина залишається, і їй от треба якось цим всім далі жити. Крім цього, вона дуже картата, вона як клаптикова ковдра, буквально зіткана з щоденників, листів, особистих записів, така дуже-дуже строката. І всьому цьому додає найбільшої переконливості те, що це автодокументальний фільм, і режисеркою є Анастасія, при цьому вона є головною героїнею. При цьому, ще на додачу, режисеркою є мама Анастасії Марія. От, дівчата, по-перше, доброго вечора. Доброго вечора. По-друге, відразу запитання. Як ви взагалі самі для себе розставляєте межі між, по-перше, особистим романтичним життям, сімейними стосунками і кіно?
Ніяк. Це єдиний насправді, спосіб. Насправді, я можу розповісти про цю, власне, про цю історію стрічки «Війна химер». Дійсно, той головний персонаж, героєм себе не називає, Валерій Лавренов, Лавр, в стрічці «Доброволець». Він мене теж почав називати мамою, але ще з Майдану, без жодних стосунків особистих ще з Анастасією, тому що там тоді всі, хто тоді допомагали на Майдані, такі були такими мамами. Тому він мені названим сином був від початку. Тому так у нас така сімейка трішки більша. І насправді всю цю історію від Майдану до війни, повернення, життя після, там всі особисті стосунки, і вже потім фільм, який ми почали робити з того, що знімали, з тих шматків, які знімали протягом всього цього часу, вже по завершенні всього, вже як згадку, вже як те, аби щось залишилося після всього. Тобто, от тут уже, тобто, це було дуже природньо бажання, аби всі наші відчуття під час нашої першої поїздки на війну, коли ми вже не могли доїхати до Іловайська, в Іловайську траплялися вже почалися ці всі страшні речі. Коли ми зустрічали тих, хто вийшов з котла, приїжджали, здили з ними там в Київ, поверталися, і тоді там їздили до розташування частини. І наша друга спільна поїздка вже в 15-му році навесні, вже в Піски, і там в Курахово, звідти тоді бійці виїздили в Іловайськ. Це все було нашим життям. А стрічка складалася вже після всього цього з наших цих особистих почуттів. Згадок, власне. Я, напевно, ось як відповім. Тому що клаптикова ковдра – це більш відноситься до форми, власне, цього фільму. Але якщо говорити про жанр, я думаю, що магічний реалізм – ось це буде таке найближче визначення. Тому що у Валерія, власне, виявилося саме таке мислення. Магічне. І це дуже співпало із тим, як ми живемо, власне, проживаємо своє життя ось разом. Може, саме тому ми почали співпрацювати. Ми, власне, тільки на цій стрічці і зрозуміли, що ми, власне, вперше познайомилися, так, вдруге познайомилися із мамою і почали працювати, і зрозуміли, що ось ми одна одні найкращі такі творчі партнерки, власне. І ось це магічне мислення, коли треба дивитись трохи глибше у все те, що відбувається нібито навколо, і постійно запитувати, що і чому із тобою відбувається. Валера, він і бачить війну, і разом з тим він дуже цікаво і глибоко сприймає, він ставить собі дуже правдиві запитання. Власне, він і мені казав, що ти режисер мого життя. Можливо, тому це було з самого початку. В нас існувала камера, яка якось фільмувала. Завдяки цьому ми могли дивитись на себе збоку. Бо в реальному житті все надто сильно переплилось і незрозуміло було до що. Абсолютно. І, власне, про це хотіла вас запитати. От ви згадали про магічність. Так. Фільм називається все-таки «Війна химер». Так. Не просто химери, а війна химер. Чому така назва і що це за війна? Тому що багато говорять про цю війну сьогодні, що вона гібридна, вона інформаційна, вона маріонеткова. А у вас це війна химер? Це одне з тих питань, на які нам у нас вже заготовано. Тисячу разів питали вас. Але ми відповімо тисячу перший, якщо Харизаді відповідає, будь ласка. Ні, абсолютно не ті. Звичайно, питали тисячу разів, але проблема зовсім геть не в цьому. Значить, ми відповідаємо на це, що таке химера. Це з біології істота, в якій живе кілька істот, і всі вони життєздатні. І в нас так само в єдиному там організмі. Це ваша родина. Абсолютно. Так. Ми ваш химери, прийомний син химера, і самі так себе називає, ми самі теж з Анастасією химери, і навколо нас це все химерне. Але якщо вже отак от чесно, це назва, яка була успадкована від стрічки, яка була вигадана ще до Майдану. Художня. Яка була вигадана влітку, а на Майдан ми просто прийшли вже з фотоапаратом фільмувати події, тому ми вже як режисерки стрічки так і виступали, і вже вирішили і не змінювати назву, бо вона нам була фартова.
слово. От, а вигадали ми ще влітку, коли ще нічого не було, стрічку під такою назвою, в якій химери на будинку архітектора Городецького, на будинку з химерами, вони бетонні, і вони накопичують ненависть. А там концентрація дуже велика влади до людей і людей до влади, саме в тому місці. І раз на 100 років, коли вони переповнюються, вони оживають і йдуть штурмувати будинок навпроти. Падає каміння, і всі ці леви, носороги, слони, жаби вириваються і йдуть навпроти. Там сценарій стрічки тримався, власне, на головному герої, такому хлопцю, який вмів слухати людей. А так, в людей накопичувалися запити до влади. Тобто, а в цьому будинку навпроти, будинку з химерами, не зняти. Але справа в тому, що ми 1 грудня виходимо з верхнього виходу метро Хрещатик за власних справах і чуємо саме те, що ми вигадали. І ми думали, що це вже наші химери штурмують. Ні, це були вже світлошумові гранати. Саме тоді, в той день, ми були повністю свідками всього того, що було під адміністрацією. Ми це формулювали так, що останній кадр нашого незнятого художнього фільму став, власне, першим кадром реальності, у якій ми опинилися. Реального Майдану. От. І тому... Справді магічно, і я вас тут переб'ю. Все-таки питання, я на вас дивлюсь з неймовірним захватом. У мене теж є мама, я не уявляю, я просто не можу собі уявити, як би ми з нею робили разом фільм. Я із колегами, із професійними людьми часто багато дискутую, сперечаюсь. Як ви між собою домовляєтесь? А власне протягом цього фільму в нас був неймовірний третій колега, наш режисер монтажу Микола Базаркін, з яким ми протягом року втрьох робили цю стрічку. Ось він дуже влучно з нами почав співпрацювати. Так, ми зробили, коли там двоє за один шматок, а один проти, то ми цей шматок беремо. А коли навпаки, то він був такий третейський суддя. Давайте подивимось ще один фрагмент фільму, що у вас вийшло. Ребята, расскажите, что здесь где было? Вы говорили, что... Не, я имею в виду, где что? Вы только что так показывали, что, мол... Да я тоже недавно. Да не, но мы все в этой, во время бомбежки были не тут, а так что знаем, попало, говорят, ракетам, самолёты, наверное, бросили. Это тоже двухэтажный дом? Да, наверное, двухэтажный. А у вас знакомые из него есть? Есть, у него одноклассница. Ранила муха. Це «Докукультура» з Надією Парфан і найкраще українське документальне кіно в ефірі нашого телеканалу. Сьогодні ми дивимось «Війну химер» Марії та Анастасії Старожицьких. І Анастасія є одночасно головною героїнею фільму та його режисеркою. У мене, Анастасія, до вас таке питання. Все-таки, що це за ситуація, коли ви з одного боку ось тут, по цей бік екрану, а з іншого боку, це ж ваша глибоко особиста інтимна історія. Як це працює для вас? Це, направду, дуже правильно спрацювало, власне, боротьбою з ПТСР, у якому ми всі опинилися. Ми це робили, щоб зрозуміти самих себе. Тобто це була для вас така психотерапія? Так. І саме для цього вам була потрібна також мамина підтримка, так, як режисерки і сценаристки? З самого початку.
Ми, власне, з самого початку і на Майдан прийшли, тому що, власне, з Лавром ми познайомилися вже на Майдані. Це було таке революційне знайомство, революційне кохання. А потім він просто у числі добровольців, що просто з Майдану, прямо пішли на війну продовжувати те, що не змогли закінчити на Майдані. А ми були всередині, в якийсь момент просто повезли всередині. Тобто, от там Лавр перераховує загиблих з розвідроти. Ред, Тур, Баня, Хім, Восьмий, Бірюк, Тур. Тобто, це всі ті люди, яких ми, з якими ми познайомилися на зйомках в Петрівцях, з якими ми зріднилися. Тобто, ми вже їх знали. А Петрівці – це ще навчальна частина. Вони проходили так у кілька тижнів, вони проходили підготовку перед тим, як поїхати на війну. Ми приїздили знімати до хлопців, які поїхали на схід, з тим, що вони збиралися повернутися за кілька тижнів, тільки просто пояснити на сході, за що був Майдан, і яка зараз буде чудове життя в державі. Ніхто й гадки не мав, що затягнеться війна. Ніхто не розумів, що це. І насправді це ну, реальна історія, тобто виходу, вона може ще й фантастичніша за стрічку, але ми ж зібрали те, що змогли зібрати. Ой, наскільки зараз... я знаю, цей матеріал, ви проробили величезну роботу, і саме Іловайський котел був зазнятий безпосередніми учасниками подій. І розкажіть трошки взагалі, що собою представляє Іловайський котел на цих домашніх відео, на цих якби аматорських відео, знаєте, якщо так це можна. Це фантастичні речі. Це поле, там були... чисте поле із... Це чисте поле, де стояли просто в рядок, їх чекали. Чекали електротанки, гармати. Тому що розстріл ж був не в самому гармати. Іловайську, а в Червоносільському, це вже селище, це вже під Іловайськом було, Іловайськом. Вони виїздили. А хто знімав? Хто там були ці люди хлопці, за камерами? Побратими Лавра, а також військові кореспонденти, які там опинилися. Макс там... Левін, Макс Дандюк. Це ж вся ця історія, чому ж ми виїхали, власне, також. То було запрошення зустріти День Незалежності з друзями з батальйону «Донбас». Їхати треба було в Курахово. І ті, хто поїхали вперед, кореспонденти телеканалів, газет, тобто там опинилися військові, от Макс Левін, Макс Дендюк там опинився, Олександр Гляділов там опинився, там група німецького телеканалу опинилася, тобто вони теж потрапили в Іловайський хотел. А ми поїхали трохи пізніше, через Отослав Слов'янськ, Миколаївку, Семенівку, і вже коли ми зібралися на Іловайськ, вже були перші вбиті, і вже туди не можна було, вже було оточення, вже був кордон. Тобто історія, але ми маємо унікальні кадри поранення комбата, ми маємо, які є тільки в нашій стрічці. Вони, в нас є... Це ваші власні кадри? Ні, чи це знайдений матеріал? Це фотографа, який віддав власне, нам матеріал. Це знайдений матеріал? Тому що яка була ідея? Лавр знімає свою лінію, він фільмує і розказує все те, що відчуває. І, власне, Настя, вона подорожує по містечках, звідки війна щойно пішла, і ось робить так само. Переслідує війну. Так. І Лавр знімав, але так виявилося, це все відтворено у стрічці, що після розстрілу в його побратимів і в нього, власне, стає перед ним вибір, чи йти в полон, чи виходити на свій практично розсуд, страх. Він обирає дійсно не йти в полон, а виходити. Він 3 доби виходить з оточення, але в якийсь момент флешку з цими матеріалами він просто там закопує десь під териконами, аби... Потім відкопає. Йому стає просто страшно, що якщо знайдуть і при ньому знайдуть цю флешку, ну, тут вибору немає. Це ви зараз нам розказуєте реальну історію? Реальну історію. Ця флешка з цими матеріалами десь ще там закопана, під териконами, десь на Донбасі. Потім відкопає, досі сьогодні в наші дні є унікальний матеріал. Воно вже виросло, дерево. Очевидця і учасника Іловайського котла, який, на щастя, через вцілів. Через те ми відтворювали матеріали. Насправді нам віддали унікальні матеріали. Допит російських військовополонених це знімав боєць Максим Фіногін з позивним «Лекс» і його друг Олексій Фокін «Заноза». Вони цю флешку 100 днів полону проносили, ховаючи в штанях в резинці. І віддали спочатку в СБУ, потім ми приїздили до них у Феофанію, потім ми списали. Тобто це реально, це відео. Тобто в нас оці всі шматочки, вони мають кожен свою історію.
історію. А ще така історія, так дуже-дуже, от, що теж Михайло Савульчик з позивним «Еліф», він так само знімав для нас, як і Лавр, і розказував мені, що він цікавого зняв, практично щодня телефонував. Але він був поранений 22 числа, та саме так, що скалок міни потрапив у телефон. І ми приїздили в Дніпропетровськ, саме в чому в Дніпропетровськ, ми їхали до нього в шпиталь, в реальному житті. І таскали той телефон по майстерні, коли ми побачили, як у майстра очі отакі великі стають, що ми це таке принесли, він вперше бачить скалок, який точно в карточку потрапив. Будьте уважні, люди, які ремонтують телефони, і будьте уважні, глядачі, подивимось ще один уривок цього унікального фільму. Все, про що хочу тобі розповісти. Це «Докукультура» з Надією Парфан. І сьогодні ми дивимось «Війну химер» Марії та Анастасії Старожицьких. Унікальний документальний матеріал в цьому фільмі поєднується з абсолютно художнім закадровим голосом і історією, яку розказують нам головні герої. То все-таки, як би ви сказали, цей фільм більше документальний чи більше художній? Художній. Це для нас абсолютно художня історія, тому що, власне, будь-яка історія стосунків, справжня історія стосунків – це завжди художня історія. Але через те, що все абсолютно реальне, все, що відбувається, відтворене саме так, як, власне, проживалося, то фільм документальний. Я зараз згадую, як ми фільмували «Майдан», і я дуже дякую Надії саме за цей клаптик спогадів, тому що ми фільмували із мамою, і у нас постійно було відчуття, що ми не встигаємо за реальністю. Ми придумуємо одну ідею, а реальність вже йде на кілька кроків попереду. І в нас було таке постійне до себе запитання, ми хто? Ми режисери, ми не встигали опановувати реальність, і через це ми, власне, вирішили в якийсь момент просто фільмувати, а вже потім ми на це подивимось. І, власне, ось так і створилася «Війна химер». Ми просто йшли за своїм життям. Дуже важко визначення. А життя виявилося фільмом. Два роки тому було визначення на фестивалі «Докудейс», де в нас була прем'єра, і ми страшенно вдячні взагалі «Докудейсу» за нашу подальшу долю і прокат «Докухіті». Але у нас тоді креативна документалістика. Оце, насправді, ну, найближче до того визначення, яке ми мали. Тобто це дійсно креативна документалістика, яка вже... Ми взагалі за те, що немає такого поділу, аби не було на художнє документальне кіно, бо з'являються вже стрічки, в яких дуже важко вже цю межу якось відчути. І вони найцікавіші, тобто, треба сказати. Насправді, всі стрічки, в яких є суміш, от, і ми зараз навіть дивимося і всі новинки художні, і бачимо там по реальних подіях. Ну так, документалістика вся була завжди визначенням за реальними подіями. Знаєте, те, що ви описуєте, часто ще називають гібридне кіно, але, як на мене, все-таки є певний вододіл між ігровим кіно, документальним кіно, в якому багато є художньої роботи, і гібридним, де ця межа якби в такий дуже характерний спосіб переводиться. І для мене все-таки ваш фільм дуже документальний, бо він в ньому режисерами було життя, а не ви, великою мірою. Так. І у зв'язку з цим теж питання, ось минуло 4 роки, так, від подій, про які йдеться. Якби ви сьогодні такий фільм знімали, що б змінилося? Та, напевно, все б змінилося. Все б змінилося. Але чи як? Ми для себе визначили, я навіть не знаю, як правильно відповідати, тому що ми для себе визначили, що більше вже, чому ми переходимо зараз у художнє кіно. Тому що саме ми дійсно режисери художнього кіно, ми вигадуємо, але такий фільм, як «Війна химер», можна відзняти, зафільмувати, режисером його можна стати виключно один раз в житті. Це дуже важко.
таке переживати. І тобто я... такого більше не трапиться. Так. Просто так, такого більше ні не трапиться. Ні в житті, ні в абсолютно. Кіно. Тобто, дай Боже, не було більше війни, а було тільки кохання і склалося особисте життя персонажів. Але це вже і все інше. І драми, поменше ніякого конфліктів. Драми, ніякого фільмування. У зв'язку з вашим унікальним справді досвідом і з фільмом, і з життям, яку пораду ви б дали людям, члени родин яких пережили події, подібні до Іловайського котла? Коротенько. Ну, ми можемо сказати так, таке. Насправді, от ви так сформулювали, у нас є цей досвід переглядів нашої стрічки. Ми завжди розповідаємо одну чудову історію, от яку нам теж переповіли після нашого показу, десь там у Генічицьку. Організатор ці показу вже вночі зателефонували хлопці, що прийшли війну, і кажуть, що ми досі обговорюємо війну ХМР. І ми зрозуміли, що ми дуже погано ставилися до наших дружин і коханих. Вони теж переживали за нас, а ми якось були дуже, дуже занурені в свою війну і лишаємося в неї зануреною. І ми все зрозуміли, і ми щойно зрозуміли, і ми йдемо вибачатися. І ця організаторка тільки встигла закричати в телефон: «Почекайте третя ночі, почекайте хоч ранку». От. Тобто це насправді ми знаємо, що для тих, хто там був, важливо передивлятися. Насправді, от гарне це питання, чи ви, як би ви зараз робили? Зараз ми б робили дійсно більше кіно-кіно. А там ми були ще пов'язані нашими військовими консультантами з побратимів Лавра і всім-всім іншим, бо документальне відтворення, їм всім дуже важливо впізнавати, це було тоді, це був той, це той повернув. А це інколи йде в розріз із законами, власне, кінематографу. Так, аби, тобто це все, от, ну от ми зробили так, і от воно вже таке є, ми його тому і не змінюємо, вже могли б, але не будемо. Дякую, Марія, дякуємо, Анастасія. Це були режисерки фільму «Війна Химер», фільму, що розповідає про війну з позиції кохання, коханих, дружин і дівчат, які відпускають своїх чоловіків на війну. Це фільм, який розбиває серце, і фільм, який змушує ще більше любити. У студії «Доку культура» з Надією Парфан вже за кілька хвилин ви зможете подивитися «Війну Химер» і щовечора з 22 по 30 березня найкращі українські стрічки в ефірі нашого телеканалу. Пам'ятайте, що документалістика – це більше, ніж просто кіно.